Інтерсіті проти Славути в Баштанському районі вівторок, 25 вересня, сталася жахлива дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення потягу та легковика загинуло двоє осіб. Трагедія сталася на залізничному переїзді в селі Лоцкіно. Водій легковика виїхав на залізничну колію попри опущений шлагбаум та звуковий попереджувальний сигнал. Таке нехтування правилами коштувало водієві та його пасажиру життя. Славута опинилась на шляху слідування пасажирського потягу «Миколаїв-Київ» «Інтерсіті», що рухається зі швидкістю понад 100 км на годину, відкинув автомобіль, наче іграшковий, на кількасот метрів. Люди всередині салону загинули миттєво. Сам транспортний засіб понівечений до стану металобрухту.